Харків, як відомо, культурний, науковий та освітній центр України. Як вплинула війна на ці сфери? Які подальші перспективи? Як переживає наукова і культурна спільнота сучасні виклики? Про це та інше говоримо у новому проєкті «Перспективи», у якому плануємо синтезувати розмову про культуру, науку і освіту. Гостем нашої сьогоднішньої програми є Сергій Утєвський. Вітаю. Сергій Утєвський народився 6 травня 1967 року у Харкові. Український зоолог, фахівець з п'явок, доктор біологічних наук з 2014 року. Професор кафедри зоології та екології тварин Харківського національного університету імені Каразіна. Входив до першого складу Національної ради України з питань розвитку науки і технологій. Депутат 7-го скликання Харківської міської ради. Учасник АТО. Член спеціалізованої вченої ради Інституту зоології Національної академії наук України. Автор понад 90 наукових праць, зокрема брав участь у створенні Червоної книги України у 2009 році. Судячи з той відеовізитки, яку ми зараз показали, ви є доктором біологічних наук, фахівцем в галузі п'явок. Навіть ви пробували себе бути політиком, але все ж таки, мабуть, ви більш детальніше розкажете про себе, хто такий є Сергій Утєвський. Ну, я думаю, що краще мене характеризувати як біолога, зоолога. Ну, я, можу так сказати, з дитинства цікавлюся біологією. Тобто, ну, це і моє і хобі, і робота. Тобто, я присвятив своє життя в цій справі. Навчався в Харківському національному університеті імені Каразіна на біологічному факультеті. Тобто я професор, доктор біологічних наук, зоолог і, ну, так би мовити, вузька сфера моїх наукових інтересів – це насправді систематика, біологія п'явок. Я описав 14 нових для науки видів, яких ніхто до того не знав і не бачив. А ширша сфера моїх інтересів – це еволюція, використання нуклеотидних послідовностей для реконструкції шляхів еволюції. Це, так би мовити, мій ширший інтерес. Ну, звичайно, охорона природи. Отак можна, якщо коротко, характеризувати, ну, сферу моїх інтересів і хто я такий. А щодо політики, ну, насправді, я так думав, що, ну, деякі люди вважають, що це брудна справа. Я подумав, ну чому брудна? Вона буде брудною, якщо там будуть, ну, нечисті, так мовити, люди. Я спробував себе, тому що мене цікавила охорона природи в Харкові. І я думав, що мій досвід, я до того мав деякий досвід охорони природи. Я співавтор Червоної книги України, наприклад. От я хотів використати цей досвід як політик, як той, хто, ну, розуміється на таких справах. І я думаю, що, ну, я дещо вплинув от на цю сферу і в нашому місті. 24 червня 2020 року на сайті Суспільного вийшла інформація про подію, яка ілюструє позицію Сергія Утєвського щодо збереження рослин. Цитата. Дерева знищують варварським обрізанням, траву – постійним низьким скошуванням. Дерева не витримують майже повного видалення крони і гинуть. Після постійних низьких скошувань до 2-3 см у спеку, без поливу, трава не здатна відновлюватися, сказав Сергій Утєвський. Він запропонував ввести мораторій на знищення рослин у Харкові, створити комісію за участі експертів і громадськості та розробити науково обґрунтовані правила поводження з рослинами у місті. Дивіться, ви сказали про природу, про збереження природи. І я знаю, що ви теж у своїх інтерв'ю сказуєте, що треба зберігати і інтелект, не тільки природу. Скажіть, будь ласка, от збереження це природи, інтелекту, це під час війни, наскільки це можливо і наскільки це дійсно це важлива задача в теперішній час саме для нас, для українців? Ну, ми бачимо, що у нас відбувається. І очевидно, що кордон у нас все ж таки відкритий, і молодь, вона може
подорожувати. І тепер кожна молода людина, студент, абітурієнт, він має вибір. І він може вибрати між Харковом і Києвом, між Києвом і Львовом, між Львовом і Краковом. Тобто вибір існує. І молода людина, вона дивиться на своє життя, на свої перспективи. І, звичайно, вона їде там, де краще, де вона вважає, вона може реалізуватися. Це нормально, це природно, тобто, але ми маємо от тепер конкурувати в цьому глобальному просторі. Не в регіональному, не в якомусь місцевому, а бути на рівні міжнародному, на рівні міжнародної конкуренції, міжнародного співробітництва. І насправді ми це вміємо робити. У нас є і такий потенціал, і от на нашій кафедрі, в нашому університеті імені Каразіна, ну і в місті у нас багато розумних людей, тобто ми можемо це робити. У нас, наприклад, я керував 25 проєктами міжнародними, там це «Горизонт Європа», там фінансувався Європейською комісією. Тобто ми можемо і знайти фінансування, і знайти обладнання, знайти колег і бути на рівні в цій конкуренції. Але ця конкуренція, вона буде жорсткішою через те, що ми насправді знаходимося в не зовсім зручних умовах, біля кордону, і тому ми маємо бути кращими, навіть кращими, ніж той, хто там десь перебуває за кордоном, в таких в гарних умовах, в стабільних, так можна сказати, мирних. І оце наш виклик, і ми на цей виклик відповідаємо. Дякую. Дивіться, таке загальне питання, мабуть, загальне, це про природу, це про втручання людини в природу, тому що ми знаємо, що втручання людини в природу, це воно, мабуть, неконтрольоване, і людина, навіть це освічена, не завжди це розуміє наслідки такого втручання з одного боку. З іншого боку, ми знаємо, що є дуже багато зараз таких от великих екологічних там рухів міжнародних, які борються за природу, але під час здається таке враження, що вони дуже заангажовані чи політично, чи бізнес заангажовані. Скажіть, будь ласка, от в цьому, от в такому розрізі, що ви можете сказати, ваше відчуття, ваше знання цього питання? Ну, я думаю, що це теж природне явище, тому що є різні там політичні сили, там суспільні якісь групи, які вони можуть там користатися цим. Ці проблеми якось так використовувати з певною метою, але я думаю, це не головне. Все ж таки, насправді ми бачимо глобальну кризу біорізноманіття, тобто зменшення кількості видів через вимирання, глобальне вимирання, так зване шосте вимирання, яке спричинене діяльністю людини. Шосте масове вимирання – одне з найбільш значних масових вимирань видів в історії Землі, що протікає в даний час. Це триваюче вимирання видів збігається з сучасною епохою Голоцену і є результатом людської діяльності. Воно охоплює численні сімейства рослин і тварин, включаючи савців, птахів, земноводних, рептилій і членистоногих. Нинішні темпи вимирання видів оцінюються в 100 тисяч разів вище природних фонових показників. І оце проблема, а фахівців, які би знали це біорізноманіття і могли спрогнозувати, що відбувається, які види вимирають, які знаходяться під загрозою, їх у нас не вистачає через нашу і систему освіти, і фінансування, і не лише в Україні. Україна – це один з прикладів, це світова проблема, криза біорізноманіття і те, як ми на неї відповідаємо. Тобто, якщо вид, він еволюціонує мільйони років, це унікальна відповідь на проблему адаптації до умов середовища. Так? То і він вимирає через нашу діяльність. Це трагедія. От якщо щось зникло, і ми вже його не бачимо. Тобто це проблема. І ми не знаємо, що нас оточує насправді. Які види. Тобто у нас таких фахівців зі всіх груп тварин, рослин, грибів, бактерій, у нас їх бракує. І ми маємо це знати. От ми описали, наприклад, кілька видів, які живуть лише в Україні.
Так, тобто тепер ми знаємо, що в яких умовах вони живуть, що для цього потрібно, щоб вони вижили. І це вже от, ну, такий невеликий крок, невеликий внесок в те, щоб вони збереглися. Тобто проблема існує, якщо коротко, її треба вирішувати. Хто як їх вирішує, це вже інше питання. Хтось це краще робить, хтось, ну, може, не так вдало. Але треба працювати, треба, ну, зберігати і природу. І ми знаємо, що із кліматом відбуваються такі зміни, які теж впливають на, і на нас, і на... І на от те саме бірізноманіття. Тобто ця проблема є, і для цього ми і Червону книгу України підготували, і вона існує. Там є список видів, які потребують охорони. Є Червона книга Харківської області, я теж брав участь в її підготовці. Тобто сили, так би мовити, наукові у нас є. Ну, треба, так мовити, згуртуватися, знайти можливість працювати ефективно і в цьому напрямку теж. Зрозуміло. От зараз війна, це руйнування, це, ну, всім це видні, ми всі ми бачимо такі це матеріальні руйнування, які зараз происходять, і це дуже шахливо, але інтелектуальне, ментальне руйнування, воно, ми розуміємо, теж зараз происходить. І тому скажіть, будь ласка, от стан науки зараз в Україні, це і її майбутнє в зв'язку з війною. Як ви це бачите? Це є тут невирішені проблеми, невирішаємі проблеми? Це. Чи все робиться так, як треба? Ну, тут у нас є багато у нас насправді проблем. Я не сказав, що я не лише викладач, професор, не лише науковець, я ще член наукового комітету Національної ради України з питань розвитку науки і технологій. Тобто ми займаємося організацією розвитку науки і технологій в Україні. І тут є багато теж справ. Ну, проблема в тому, що у нас, якщо ми поглянемо на відсоток ВВП, то фінансування науки у нас дуже невелике, і ми відстаємо від більшості або навіть всіх європейських країн. Це наша проблема, що наука у нас фінансується, підтримується державою. І не лише держави, насправді, недостатньо. Чому так склалося, це велике питання, ну, тому що наука, вона не в фокусі, насправді, суспільної уваги. У світі найбільший відсоток ВВП на науку витрачає Ізраїль – 5,5% ВВП. У США цей показник становить 4,5%. Серед лідерів за кількістю коштів, що витрачається щорічно на розвиток науки, також є Великобританія, Німеччина та Франція. Розуміти науку теж треба правильно. У нас так... В такій суспільній думці наука – це винахідництво, хтось щось там придумав, там, ну, це важливо, там якийсь прилад і так далі, це важливо. Але наука – це отримання нових знань про природу. Якщо ми не будемо знати, що нас оточує, як побудована природа, ми будемо як малі діти і не розуміти, де ми живемо і що з нами відбувається. Оце проблема. Там, хто нас оточує, які там, там ті самі паразити, наприклад, вони скрізь, а ми можемо про них і не знати, і не уявляти, там, що з нами відбувається, якщо не буде фахівців. Тобто я займався паразитологією і розумію, що це дуже складний світ, і є там небезпечні ситуації, з якими ми стикаємося. І потрібні фахівці. Якщо ми не матимемо розуміння того, що оточує, що змінюється навколо нас, і через війну, і через клімат, і через міграції людей, ми можемо робити помилки і погіршувати ситуацію. От така моя думка.
Дякую, зрозуміло. Пане Сергію, у вашій біографії була це і військова частина. Це ви учасник АТО, АОС. І от мені дуже цікаво, от ви як людина, яка знає ратну працю, це не з щиток, а особисто. І з іншого боку, ви людина, яка аналітично мислить. Це мені дуже цікава ваша думка от з точки зору фахівця, вченого, що стосується нашого теперішнього військового стану. Як ви його бачите? Ну, треба сказати, що я не експерт в цих. Ну, я розумію, але ж саме тому це дуже важливо, ваша думка як науковця. Ну, звичайно, але я б так сказав, що я вже сказав, що я мав стосунок до політики, і от треба сказати, що от таке наукове або технічне рішення, воно відрізняється від політичного рішення. Тобто ми можемо або якийсь фахівець, експерт знати, як краще, от з технічної точки зору, але якщо це рішення, воно не має довіри від суспільства, тобто політичної довіри, то воно не реалізується, навіть якщо воно є оптимальним. Оце проблема політичних рішень і технічних або наукових. Це загальна проблема, це завжди історично. Це завжди проблема. Тобто, я, мабуть, не буду секретом сказати, що десятиліттями хтось серед експертів розумів, що ми не приділяємо достатньої уваги, наприклад, обороні. Так, тобто ми руйнували нашу армію десятки років. Це проблема. І це так очевидно, так? Але от політично це вважалося правильним, виправданим, і це відбувалося. Так, тепер таке розуміння є, і ми згуртувалися, і насправді в цьому напряму і багато чого зроблено, але були ж оці помилки, які призвели до цієї ситуації, як ми от її бачимо. Ну, що буде далі? Ну, треба сподіватися на найкраще. Тобто, кажуть, що війна – це десь математика. Тобто, це якийсь баланс сил. Такі математики. Так, це баланс сил певний і засобів з одного боку, з іншого боку. Якщо ми дивимося на світ, на вільний світ, то очевидно, що перевага за ним. І за кількістю населення, за технологіями, за інтелектуальним потенціалом. І якщо цей світ насправді згуртується і зрозуміє, що іншого виходу немає, ніж боротьба з авторитаризмом, з несвободою, так можна сказати, то ми переможемо. І я в це вірю, і я думаю, що іншого і важко собі уявити, що тоді буде, якщо вільний світ і Україна, зокрема, вони програють. Я не знаю, насправді це буде кінець історії якийсь. Я не вірю в це. Треба сподіватися на перемогу. Добре. Це дуже оптимістично. Ми дійсно всі дуже вдячні, безмежно вдячні нашим воїнам, нашим захисникам, які і навіть дають нам можливість зараз з вами спілкуватись. Скажіть, будь ласка, що ви хотіли побажати нашим захисникам і захисницям в цей час? Непростий зараз час у нас в країні. Я думаю, що вони мають зберігати оптимізм, і я вірю, що вони його і зберігають, тому що люди там часто втомлюються в такому мирному житті, яке у нас завдяки нашим воїнам в певній частині України зберігається. Так? І я думаю, що цей оптимізм, ця віра в перемогу, вона нам дасть і можливість перемогти. Дякую. Ще одне питання, це загальне таке, але все ж таки, перед війною всі країни світу, і ми, зокрема,
пережили це дуже велику кризу, яка це називалась ковідна пандемія. Це і це дійсно був дуже великий виклик, який це всі ми це і суспільного, це і науково переживали. Ви як саме фахівець в галузі біології, яка людина це дуже гарно розуміється у нюансах, у деталях цього цієї події, процесів, цих всіх процесів. Що ви можете сказати? От з вашої точки зору, от ми пережили цей ковід. Як ви його оцінюєте, цей період? Ну, я так можу сказати, що в принципі слід було очікувати появу таких пандемій. І це теж певною мірою природне явище. І ми знали там з історії, що подібні пандемії вони були. Наприклад, кілька пандемій чуми в Європі і в середні віки, і пізніше. Тобто це так і має, в принципі, так і має бути, певною мірою. Цього можна, я маю на увазі, очікувати. Чому так відбувається, особливо з коронавірусом? Я так вважаю, що це відбувається через те, що людина, знову ж таки, вона вторгається в природні екосистеми. В природних екосистемах там циркулюють свої мікроорганізми і віруси. І це, так би мовити, природній процес. Ті види, на яких вони паразитують, вони, в принципі, пристосовані до існування цих вірусів. А якщо людина, вона опиняється і вторгається в цю природну екосистему, і вірус потрапляє в організм людини, то такий новий вірус, він є дуже небезпечним паразитом. Це не лише вірусів стосується, або будь-яких інших збудників, а цей новий збудник, він є і найнебезпечнішим. З часом, через природний добір, через інші процеси, оця його небезпечність, вона знижується, що ми і бачимо, це теж природно і нормально, вона знизилася. Тобто проблема з тим, що ми руйнуємо, вторгаємося в ці природні екосистеми без того, щоб знати, як вони побудовані і які віруси там циркулюють. Тобто цим насправді займалися, але не звертали увагу на результати таких досліджень. Тобто щодо коронавіруса, то він за своєю структурою, за своїм походженням, він людина, я маю на увазі коронавірус, він нагадує або найближчий, як ми кажемо, філогенетично, тобто еволюційно, до коронавірусів кажанів. Це насправді так. Але це не значить, що кажани – це там щось таке надзвичайно небезпечне, там не треба їх звинувачити, не дай Боже, в чомусь. Але треба розуміти, які віруси циркулюють в природних екосистемах. І якщо ми потрапляємо в цю систему, якщо ми її руйнуємо, то слід очікувати і те, що ми можемо стати певною мірою членом цієї нової екосистеми і отримати, наприклад, ці віруси або інші мікроорганізми, які є нормальними для цієї екосистеми. І члени цієї екосистеми, наприклад, там ті самі кажани, вони пристосовані до них, вони там не гинуть, не хворіють так, як ми можемо хворіти. А людина, як новий учасник цього процесу, вона може від цього постраждати. Саме про те, що ми говорили з вами в початку передачі, що це втручання саме в природу, воно таке неконтрольоване, може саме бути і визивати і саме такі процеси. Я ж про це і кажу, що ми маємо знати, що нас оточує. Якщо ми цього не знаємо, якщо ми думаємо, що це не має практичної значущості, що це дуже дорого, що нема грошей на дослідження, що це не актуально, що це там десь далеко, ця, наприклад, еволюція вірусів. Там якісь віруси. Потім все це дуже дорого. Так, якісь там кажани і віруси, на що це досліджувати, з економічної точки зору ми кажемо, так, що це економічно невигідно і так далі. І так далі. Видається так, що це важливо.
Важливо знати, що є навколо нас, які види вірусів або інших там організмів, паразитичних, непаразитичних. От, і тоді ми вже можемо зрозуміти, і як ми маємо вчиняти, як ми можемо вийти з цієї чи іншої ситуації, в тому числі і ситуації з пандемією. Ну, є такий от фільм американський «Не дивися вгору», там, де астрономи от казали, що там от летить комета, і вона зруйнує землю, а політики і суспільство, вони цього не хотіли бачити і не розуміли. Ну, це така, я б сказав, метафора гарна, і це така очевидна річ, там от комета гігантська. А насправді є багато інших речей, от ті самі віруси, паразити, зміни клімату, які теж загрожують нам от такою от небезпекою. І про це треба знати і відповідати на ці виклики. Слово «вірус» утворене від латинської «вірус» – «отрута». Аби позначити агент, здатний спричинити інфекційну хворобу. Його вперше застосовано у 1728 році, ще до відкриття вірусів. Після відкриття вірусів був введений термін «фільтрівний вірус» як позначення небактеріального хвороботворного агента, здатного проходити крізь бактеріальні фільтри, фільтруватися. Термін «віріон», створення якого припадає на 1959 рік, застосовують, щоб позначити одиничну стабільну вірусну частинку, яка залишила клітину і здатна інфікувати інші клітини такого ж типу. На сьогодні класифікують 7 основних груп вірусів. Пояснене питання. Вакцини і антивакцинатори. От скажіть, будь ласка, що ви можете з цього приводу сказати саме як фахівець, як людина, яка знає, що це таке? І ще друге питання. Наскільки велика, з вашого точки зору, зараз буде ця пандемічна пауза, яка зараз настала? Чи є відповідь взагалі на це питання? Ну, вакцини є, там є різна. Там різної дії. Зараз оці РНК-вакцини, вони найефективніші. І власне, вони спричинили, ну, призвели до того, що, ну, так можна сказати, що цей вірус, коронавірус, був значною мірою переможений. Ну, якщо дивитися от на механізми того, як діє вакцина, це, в принципі, вивчають в школі. Так, тобто там є такий там розділ, тема уроку, там вакцини. Так, це легке захворювання. Легке захворювання. От, імунітет, і про це вивчають, про це кажуть. Тобто, мені здається, що це таке ставлення до вакцин, ну, яке ми бачили, і не лише в нашій країні це була загальна. Світова проблема, так. Тобто це недовіра до науки. Тобто наука, вона здається складною. Вона насправді там є багато складних речей, які, ну, здоровий глузд не сприймає. От. А людина шукає простих, ну, часто пояснень на підставі свого такого буденного досвіду і дає оці відповіді прості. Зрозумілі для неї. І на цих відповідях от і ґрунтуються от такі уявлення ненаукові, і в тому числі антивакцинаторські. Угу. Тобто це брак освіти. Освіти, просвіти і справді культури. Для цього і потрібна освіта. Так, тому що, ну, звичайна людина, так би мовити, пересічна, вона може чогось і не побачити, і не знати. І от ці прості рішення вона може, і мозок так працює. Тобто і еволюція так от склалася, що ми там в нашій свідомості от нема такого апарату, який там все аналізує, як комп'ютер, як якийсь там, насправді науковець, так? Тобто не кожна людина може бути науковцем, це не має бути, це неправильно. Але от
освіта, так, і раціональне мислення, воно має бути, і без нього ми от такі помилки можемо робити, і це призводить до таких речей, що людина втрачає життя через таку помилку. Ну, ризики навіть. Так ризикує. От, я думаю, що освіта, от все це і культура, це має бути, у нас має бути на високому рівні, і держава має це теж брати до уваги, звичайно, і громадські організації. От, тобто це наша така спільна справа, щоб людина була на певному рівні культури, щоб розуміти такі речі, так. Про пандемічну паузу. Пандемічну паузу. Ну, я думаю, що цей вірус, ну, наскільки я розумію це, він циркулює в популяції людини, але він от втратив оці свої небезпечні властивості. Ну, це нормальний еволюційний процес, тому що і людина пристосовується до цього вірусу, і вірус пристосовується, тобто у нього немає мети знищити людину. У нього мета розмножитися. Оце його, ну, справжня мета, ну, не усвідомлена, звичайно, а така от біологічна мета, так можна сказати. А вбивати йому не потрібно, і навіть не вигідно. Йому вигідно, щоб людина його розповсюджувала якомога більше. І тому ми зараз і бачимо, що такої небезпечності вже від цього вірусу, ну, очевидно ж, менше. Тобто ми це спостерігаємо, це нормально, це було передбачено. Але я думаю, що можуть бути інші віруси, як я сказав. Якщо ми будемо вторгатися в природні екосистеми, то будуть з'являтися нові віруси. От, з якихось інших тварин. Тому що віруси дуже швидко мутують, змінюються, це їхня властивість. І ми можемо очікувати, що виникне щось інше. І от до цього ми маємо бути готові. От, і з цим треба працювати, і вміти передбачити, хто буде наступним. Тобто будемо чекати наступного втручання. Так, так. Ми так робимо, що от, і так, ну, вчиняємо, що от якщо щось сталося, ми от на це реагуємо. А перед тим зреагувати і передбачити, ну, це вважається, що от, це не практично, на це нема грошей, там, і так, це не актуально. От, але... Як завжди, це потім все стається дуже, набагато дорожче. Дорожче. Так. І це не лише, ми думаємо, що от ми такі там, в Україні. Ні, насправді це світова ситуація, і так працює. Ну, не знаю, там економіка, так працює от вся ця сфера, ну, яка стосується, наприклад, охорони здоров'я, от, і там біомедицини, там, і так далі. Так, ну, воно так влаштовано. Ну, треба влаштувати іншим способом, щоб заздалегідь от можна давати такі відповіді. Дякую. Скажіть, от закінчую частину, яка стосується медицини, медицинського напрямку. Ви ще є фахівцем в галузі антиракових препаратів. Тобто, це ви займаєтесь розробкою, обґрунтуванням, це біологічним обґрунтуванням вироботки це антиракових препаратів. А скажіть, будь ласка, от в цьому напрямку, що зараз, в якому стані знаходиться світова і українська наука, які у нас перспективи? Ну, я б не сказав, що я от фахівець саме в цих питаннях. Я займався медичною біологією, викладав медичну біологію. Тобто, ну, це питання ми десь торкалися цих питань. От, а ну я ну, ну саме розробкою я не займався. Отак можна сказати. Але що ми маємо розуміти? Ми маємо розуміти, що є багато видів тих самих тварин, особливо морських тварин, які містять біологічно активні речовини. Ну, це, наприклад, морські зірки, губки,
Це можуть бути корали, там кишково-порожнині, там якщо пам'ятати біологію і зоологію. Тобто оці всі тварини, вони, особливо морські, вони містять такі сполуки, які можуть мати протиракові властивості. І зараз багато досліджень стосується саме цієї проблеми. Тобто, от знову моя думка про те, що ми маємо вивчати біорізноманіття. От ті види, які нас оточують, і в тому числі там навіть далекі види, які живуть, наприклад, десь там в Антарктиці, вони можуть містити от такі сполуки, які мають протиракові властивості. І такі дослідження, план таких досліджень, такий планомірний, щоб вивчити якомога більше таких видів, наприклад, морські зірки, скажімо, або губки, так? Це найпримітивніші тварини, так здається, що це так не цікаво, можливо, так, воно яскраве, цікаве, в принципі, але хтось може і не помітити цього. У нас там є і в наших річках, в озерах вони живуть, але морські губки – це джерело біологічно активних речовин, і звідти ми можемо знаходити щось нове. Тому, ще раз, ми маємо досліджувати біорізноманіття, види, які нас оточують, неописані, невідомі види, вивчати їх і, зокрема, зрозуміти їхні властивості, і деякі з них можуть бути надзвичайно корисними. Питання про ваші особисті плани в галузі науки. Що ви намагаєтесь найближчим часом вивчати? Які ваші плани саме наукові? Так, щодо наукових планів. Ну, у нас багато планів. Ми виконуємо зараз проєкт «Горизонт Європа» «Biodiversity Genomic Europe». Тобто це проєкт, присвячений геноміці біорізноманіття, тобто як за допомогою генів, послідовностей ДНК вивчати, описувати біорізноманіття. За допомогою послідовності ДНК ми можемо визначити види, які за їхньою будовою, зовнішнім виглядом важко визначити і описати. А ми використовуємо саме ДНК для того, щоб зрозуміти, чи є це новий вид, чи є це там щось неописане і нове для науки. Ну, ми описуємо кілька видів в Україні. Ну, я вже описав 14 нових видів. Там, зокрема, я описав новий вид медичної п'явки, Гіруда орієнталіс, східна медична п'явка, яка використовується широко в медицині. Люди не знали, що це. Продавали в аптеках, так? А не розуміли, що це невідомий для науки вид з певними властивостями, які відрізняють його від звичайної європейської медичної п'явки. Зараз ми працюємо над південноєвропейською медичною п'явкою, яка на півдні Європи вона живе, і теж її там тисячі років використовували в медицині, але не розуміли всіх властивостей цього виду, і в тому числі якихось і медичних властивостей, які вони можуть мати і впливати на здоров'я людини. Тобто у нас є багато планів, багато колег і в Україні, і за кордоном. Ми працюємо і не зупиняємося. Дякую. Ну, якщо дозволите, це пару слів про політику. Це ви займались політикою в нашому регіональному розрізі. От мене взагалі це цікаве питання стосовно участі науковців у політиці, тому що, ну, за моєю власною думкою, є певне протиріччя, це саме у демократичному підході до вирішення питань, які це застосовуються, ну, скажімо так, в нормальній політичній системі, і формальною логікою, якою користуються вчені. Не вважаєте, що взагалі це є якесь таке наукове протиріччя між тим, що є демократичними принципами, і науковим підходом? І як це, з вашої точки зору, стосується політики, взагалі, ну і що стосується саме політики в нашому місті?
Ну, якщо так, це таке, я б сказав, філософське питання. От наука, демократія, так, ну насправді. Але треба сказати, що наукове співтовариство, наукова спільнота, вона є за своєю природою демократичною. Там є і свобода критики, наприклад, так, і ми збираємося на конференціях, визначаємо якісь питання. Тобто наука, вона функціонує як демократичний інститут, насправді. І без такої демократичної будови спільноти науковців, і наука працювати не буде. І ми знаємо, це історія, це нам про це там свідчить, що якщо прибрати цю демократію, свободу думки, то наука не видає результат, вона видає щось там. Тобто формальна логіка теж страждає від відсутності демократії. Так. Тобто, ми знаємо це, наприклад, Лисенківщина була за часів Сталіна, тобто була знищена генетика. І таких прикладів, насправді, і не лише генетика, там і інші галузі науки були зруйновані через те, що там не було оцієї свободи думки, свободи критики. І тобто, насправді, для науковця демократія – це природна така річ, і це абсолютно нормально. Ну, от щодо того, від філософії конкретики, ви були депутатом Харківської міської ради, і у вас були конкретні справи, конкретні події, які ви були учасниками досить активно, наскільки я знаю. Там вже є різні політичні, насправді, інтереси, економічні інтереси різних людей, різних груп людей, це очевидно. І там, насправді, там не лише цей раціональний підхід діє, а там вже є політичні і економічні інтереси. І як я сказав, що навіть найкраще з технічної точки зору рішення, воно не завжди реалізовується через брак, наприклад, політичної довіри до цього рішення. Це природа політики. Тобто ми маємо єдиний вихід, що ми маємо робити. Ми маємо пояснювати нашу думку, більше спілкуватися, і тоді оця правильна точка зору, на наш погляд, вона пошириться. І іншого шляху нема. Якщо буде якась диктатура, навіть якщо там буде якийсь філософ на чолі стояти цієї, так мовити, недемократичної системи, це не приведе до якихось гарних результатів. І ми не знаємо таких прикладів, де був такий якийсь диктатор, і він привів би людей до чогось правильного. Навпаки, ми бачимо лише негативні наслідки, репресії і так далі. Тобто демократична система, вона, можливо, не найкраща, але нічого кращого ми не придумали. Я не знаю, що може запропонувати замість неї. Єдине, що треба працювати, треба спілкуватися з людьми, поширювати певні точки зору, як ми зараз це робимо. Це теж, можна сказати, ми впливаємо на людей, на їхні політичні уявлення, наприклад, про науку, що наука потрібна, наприклад, що вона має значення, так, що в Україні є наука. Що вона має фінансуватися, зокрема, з бюджету, так? Або з приватних джерел. Тобто це ми поширимо певну думку, і вона має свій політичний вимір. І людина вже це зрозуміє і певним чином зреагує під час виборів, наприклад.
Так, тому що ти, якщо політик нічого не каже про освіту, про науку в своїй програмі, можливо, за нього і не треба голосувати. А скажіть, у вас є якісь плани продовження політичної діяльності? Ну, я думаю, що це буде вже, ну, так би мовити, занадто. Тобто я цей шлях... Свою частинку вже вкусили, так? Я цей шлях вже пройшов, є багато молодих людей, ну, які все правильно, я думаю, розуміють, і в принципі, я теж оптиміст з цієї точки зору, тому що там і змінюється от це середовище. Я думаю, що туди прийдуть достойні люди, які зможуть з цим впоратися. Якщо буде потрібна якась допомога як експерта, от, звичайно, ми можемо, тому що науковець, він має працювати не лише там на світову науку, а й на місцеву громаду. Ну, звичайно, і ми маємо працювати на громаду. Тобто, як там влаштувати нам охорону природи, наприклад, в Харкові. От, як, що ми маємо робити з нашими лісами, водоймами і так далі. Як їх зберегти в тому стані, в якому вони мають бути, і щоб цей розвиток був стійким. Тобто, це може відповісти експерт на місцевому, локальному рівні, це абсолютно правильно. І тут ми можемо, звичайно, допомогти. Ну і останнє питання на завершення нашої розмови. Ми зараз знаходимося в Харківському оперному театрі, і у мене таке питання. От скажіть, будь ласка, якщо б у вас була можливість зграти якусь драматичну, комічну роль, ви, Сергій Утєвський, яку б роль хотіли би зіграти? Ну, це цікаве питання, тому що я навіть грав. У вас є досвід, да, вже? Так, ну, таке було, такий невеликий досвід у мене був. Я грав, ну, це була така, я б сказав, дуже трагічна роль. Це була роль Володимира Онуфрійовича Ковалевського. Це відомий палеонтолог, він засновник еволюційної палеонтології, а його дружиною була відома жінка-математик Софія Ковалевська. Це таке було подорожжя наукове. Ну і там дуже складна доля була у Володимира Онуфрійовича Ковалевського, тому що він там покінчив життя самогубством, вкоротив собі віку. От я грав його роль, що призвело його до... Там у них були складні стосунки між Софією і Володимиром. І от я колись грав от його роль, як таку його роль. Ну, але з таким скомічним, можна сказати... А що хотілося? Дещо з комічним таким акцентом, я б сказав. От. Ну, я думаю, що науковці – це дуже цікаві люди. І якщо ми подивимося на біографії, наприклад, от Володимира Ковалевського, Ілліча Мечнікова, то там можна і фільми, і романи писати. І про його долю, і про його життя, і так далі. Тобто, я думаю, що я б зіграв би науковця. Наприклад, Мечникова я б зіграв би, я думаю, мене б вийшло. Добре. Мабуть, це у вас образ такий, це дуже схожий на Мечникова. Дещо схожий. Так, а це така особливість. От якщо ви буваєте на конференціях міжнародних, то там з іншої країни приїжджаєш з однієї країни в іншу країну, там переїжджати можна і дивитися на різні конференції, наприклад, то там трапляються схожі люди. Тобто люди, насправді, які займаються якоюсь однією справою, там вони набувають таких от рис схожих. Я цю людину десь бачив, як це може бути. Ні, це зовсім інша людина. В цьому є якась закономірність загальнонаукова. Є така закономірність. Так. Тобто, ну, і вже розумієш, як це все це влаштовано, що ці люди так мислять приблизно
десь однаково, і можна їх зіграти, я думаю, так. Дякую. Дякую вам за розмову. Нагадаю, у нас в гостях був Сергій Утєвський, вчений, педагог, громадський діяч. Дякую. До зустрічі. Дякую.